Ви шукаєте якісні наклейки на клавіатуру, щоб покращити ваш комфорт під час роботи. Вітаємо вас, Вайкул! Ми пропонуємо прозорі сині наклейки на клавіатуру, які стануть незамінним аксесуаром для вашого комп'ютера або ноутбука. Наші наклейки на клавіатуру призначені для того, щоб зробити ваш досвід набору тексту більш зручним і ефективним. Вони мають яскравий, блискучий синій колір, який додасть стильного вигляду вашому пристрою. Така насичена краса дозволить вам з легкістю розпізнавати клавіатурні символи і підвищить вашу продуктивність. Наклейки вироблені з якісного матеріалу, що гарантує максимальну тривалість їх використання. Вони мають зручні ергономічні розміри, які точно відповідають стандартним клавішам на більшості клавіатур. Окрім того, наклейки прозорі, що дозволяє все ще бачити надруковані символи на клавішах після їх наклеювання. Це особливо корисно для тих, хто ще не повністю знайомий з розкладкою клавіатури або працює в умовах обмеженої освітленості. Придбання цих наклейок на клавіатуру ВайКул -Cool це вірний вибір. Ми гарантуємо якість продукції і надійності, а також швидку доставку і професійну підтримку. Замовте прозорі сині наклейки на клавіатуру ВайКул -Cool вже сьогодні і покращіть свій досвід роботи зі своїм улюбленим пристроєм.